Доброго дня, шановні пані та панове. Дякую за запрошення, дякую за можливість виступити. Я спробую швиденько, як і домовлялися, не більше там 70 хвилин, але зважаючи на те, що в Києві зараз тривога і можуть буквально через пару хвилин виключити світло, то я спробую встигнути. Дякую партнерству інноваційне та за здоров'я ветеранів, дякую за цей саміт. І почну з того, що мій виступ буде називатися «Нові протоколи та рекомендації для порятунку травмованих кінцівок». Трошечки ми підкоригували виступ, назву, але по суті нічого не зміниться. Це ми зробили після довготривалої консультації, в тому числі з американськими ортопедами-травматологами, військовими хірургами, з якими я нещодавно зустрічався в Тернополі. І це дуже важливо розуміти, чому не тільки протоколи, але рекомендації потрібно змінювати для того, щоб кінцівки рятувати. На цьому саміті я дякую організаторам, дякую виступаючим, вже говорили сьогодні про порятунок кінцівок. І я буду радий, якщо ви дослухаєтесь до цього, що я буду говорити у своєму виступі. Статистика дуже неточна наука, ми це все розуміємо, і шкода, що в нас немає точних даних, ми можемо оперувати тільки тими даними, які ми збираємо через установи, заклади охорони здоров'я, з якими ми працюємо. За даними, які нам доступні, близько 300 тисяч поранених приблизно в Україні є за останні роки війни, і близько 50 тисяч можуть бути ампутовані або готуються до ампутації, це реально доволі велика цифра. Але питання не в тому, питання в тому, що порівняно з коштами, які виділяються на протезування, на те, щоб зберегти ампутованим нормальне життя, порівняння з тими коштами, на жаль, кошти, які виділяються на порятунок кінцівок, на ресурси, які виділяються, вони достатньо незначні. Звичайно, що за рахунок донорів і благодійників кінцівки можна рятувати, в тому числі через навчання всіх учасників цього процесу, але дуже важливо розуміти, що на сьогоднішній день і через певні проблеми з демонстрацією тих прихованих травм, тобто представники засобів масової інформації простіше показати трагедію проблем ампутованої людини, ніж людини із збереженою кінцівкою. В тому числі через це відбувається певний перекос в сторону невеликих ресурсів по порятунку кінцівок. Є ще одна проблема – це відсутність в Україні відповідальних за поранених. Ми з жовтня минулого року намагаємося достукатись до різних ешелонів влади, до різних громадських організацій, в зв'язку з тим, що ми спілкуємося з великою кількістю поранених. У нас є така можливість, і ми намагаємося все зробити для того, щоб врешті-решт був якийсь там амбасадор поранених від влади, адже це дозволить пораненим отримати більше сервісу і більше турботи. Тому ми всіх закликаємо зразу, хто зацікавлений в тому, щоб поранені отримували більше можливостей, більше допомоги, доєднуватись до роботи в впровадженні того індивідуального за поранених. Як я вже говорив, через війну ампутують десятки тисяч кінцівок. І чому ампутація обходиться дорожче? Чому взагалі говорять про те, що ампутація в довготривалій перспективі обходиться дорожче? Звичайно, що існують стандарти НАТО. Але ж у нас стандарти НАТО, на жаль, не працюють. Коли американський воїн... Взагалі, американці, вони ж воюють з бармалеями в пустинях, да? І коли вони, не дай Бог, наражаються на якусь травму бойову, то через дуже сильну бойову перевагу поранений там протягом 40 хвилин години опиняється на операційному столі. В зв'язку з тим, що у нас це не відбувається, то за даними ортопедів-травматологів, до 60% ампутацій відбувається через накладені турнікети. Так, я не обмовився. Через накладені турнікети. Через турнікети, які наклали на кінцівки, на які не треба було їх накладати. І це говориться про підготовку бойових медиків і про підготовку людей, які воюють в тому числі. І це так само трагедія, про яку потрібно говорити. Але ми маємо розуміти, що
в 5 разів дорожча ампутація і подальший супровід людини з ампутацією обходиться для суспільства. І така велика держава, як Америка, економічно сильна, вона собі може це дозволити на своїй території. А якщо американці розуміють, що вони фінансують зараз велику частину соціального навантаження України, то вони так само мають розуміти, що їм придеться фінансувати дуже багато, інвестувати коштів в роботи з ампутованими. Або треба починати зберігати кінцівки. У нас є перше відео, яке я хотів би показати. Це перша резидентка програми Світлана. Ми врятували кінцівку від ампутації. Це цивільна. Я зараз спробую зробити це. Якимось таким чином мені розказали, як це зробити. Попробуйте включити відео. Зараз я думаю, що попробую. Це... Да, мені треба поділитися і знайти відео. Так, я зараз відеофайл запущу. Зараз запущу відеофайл. І ми з вами його оглянемо. Якщо вам буде видно, все буде чудово. Весна 2022-го. Київщина. Російські окупанти відступають. В деокупованому селі Заворище люди прийшли по гуманітарну допомогу. Світлана Лахудінова разом з чоловіком. Постріл російської артилерії. Чоловік загинув. Він. У мене остається двоє малесеньких дітей. Світлану також важко поранили. Я підповзла до нього, закрила очі, поцілувала. Сусіди перетягли їй ногу електричним дротом та терміново повезли в лікарню. Саме зі Свєти почалась історія операції програми «Врятуй кінцівку». Ми були дуже вражені цим клінічним випадком, який ми побачили. За 2 роки Світлана пережила 20 операцій. Вогнепальна травма – це завжди тяжка травма. Після відчайдушної боротьби за ногу Світлана стала членом команди «Врятуй кінцівку». Копійка до копійки – людину спаси. Історія порятунку Світлани написана тисячами небайдужих людей. Зараз, хвилиночку, я перейду знову до презентації. Вона могла втратити кінцівку, дякуючи лікарям і дякуючи коштам, які були надані донорам, а кінцівку ми врятували. І це був перший приклад того, як потрібно діяти. Да, був великий консіліум, 64 лікаря, залучали іноземних лікарів. І велика кількість лікарів радила ампутувати. Але зараз Світлана живе своєю кінцівкою, і вона щаслива. Ми прагнемо врятувати 15 тисяч кінцівок за найближчі роки. Вчора воно було без нас, а сьогодні і завтра воно буде з нами. Тобто ми дуже надіємося на підтримку кожного, хто зможе долучитися і допомагати нам врятувати кінцівки. Ми вже врятували 1300 кінцівок. Адже це велика частина, звичайно, військових, але є і достатньо велика частина цивільних. Люди, яким ми допомогли, тепер стають нашими амбасадорами, нашими помічниками. Як це працює? Ми навчаємо лікарів, робимо це достатньо професійно, про це трохи пізніше ще розкажу. Рятуємо, проводимо дуже багато операцій. І підтримуємо післяопераційний період поранених і їх сім'ї. Ми зараз надаємо підтримку понад 210 військовим підрозділам, військовим частинам, які з нами співпрацюють. І ми закладаємо всіх, що тих, хто зараз дивиться нас на чмєди, там командири частин, там інші. Якщо потрібно рятувати кінцівки, звертайтесь, ми включаємо програму і допомагаємо. Що ми ще робимо? Покращуємо умови для лікування поранених, і кожен може долучитися до цього. Забезпечуємо медичний силовий інструмент, адже без медичного силового інструменту неможливо робити якісні операції. Для розуміння, дріль якісна американська коштує стільки само, скільки хороший автомобіль, приблизно 30 тисяч євро. Звичайно, ми ще стільки не назбирали, але дякуючи нашим амбасадорам, ми вже зібрали на дешеві, більш дешеві силові інструменти, які ми вже почали постачати в лікарні. Вони дозволяють, ці силові інструменти, не наражати на додаткове інфікування поранених, які оперуються. Нам довіряють понад 150 тисяч звичайних людей, а також великі бізнес-компанії. Ми маємо
можливість отримувати нагороди від Асоціації благодійників України, адже ми звітуємося регулярно і ми закликаємо всіх так само працювати з тими організаціями, які працюють відповідно до міжнародних етичних норм. У нас є амбасадори, і я би хотів показати ще одне невеличке відео про амбасадорів, яке дуже важливе для розуміння того, що ми робимо з ними разом. Зараз знову секундочку. Вибачте, що треба переключатися, але це. Вони підтримали програму «Врятуй кінцівку» за покликом серця. Вони роблять справу, яка для мене важлива. Закликаю вас приєднуватись до збору коштів, щоб допомогти нашим солдатам. Їхнє ім'я та репутація допомагають збирати гроші. Наших бійців треба ремонтувати. Це найбільш важлива місія. Я подумала, чим я можу бути корисною. Уже врятовано понад 1000 таких кінцівок. Класно справу робити. Ми будемо допомагати. Вони стають прикладом для інших, стимулюючи до дій і підтримки. Надихнутись і допомогти. Ми не маємо права відволіктися від війни. Небайдужість лідерів думок змінює життя поранених воїнів. Є життя і є повноцінним. Ось тут моя місія – бути корисною тут. Ампутують чи збережуть – залежить від зібраних на операції коштів. Швидкість збору визначається кожним із нас. Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу. Я дуже вас прошу всіх, якщо ви бачите, що йдуть концерти тих зірок, і ці концерти є благодійними, долучайтесь, адже вони вже роблять дуже багато для того, щоб ми продовжили рятувати кінцівки. Що ми ще робимо? Ми підтримуємо поранених, проводимо заходи з адвокації інтересів, навчаємо берегти здоров'я та життя поранених. Зараз створюємо декілька додатків дуже важливих, і я бачив, що організатори цього заходу так само роблять велику роботу і незадоволенням готові об'єднувати зусилля. Створюємо історії про захисників, ветеранів, лікарів та волонтерів, адже наші діти, наші нащадки мають розуміти ціну перемоги, і це дуже важливо. Чим ми відрізняємося від великої кількості інших організацій, які допомагають пораненим? Ми вимагаємо з цього року від командирів частин запити на допомогу. Ми це почали робити через, на жаль, велику кількість, скажімо так, немотивованих людей, які пішли воювати і отримали поранення. Через це ми знаємо, що ми лікуємо справжніх героїв, ми лікуємо справжніх захисників, ми можемо сміливо дивитися в очі кожному донору, тому що ми знаємо, що та людина, яка потрапила в програму «Врятуй кінцівку», вона відстоювала, боролася за нашу землю, проливала кров, а не кидала зброю, не уходила в самоволку і виконувала всі необхідні дії для того, щоб захищати нашу державу. Але якщо ми говоримо про цивільних, то ми знову вертаємося до наших резидентів. Це Валерій, це його історія доволі цікава. Я так само покажу вам буквально маленький ролик Валерія про Валерія. Це хлопець, який працює зараз, вже працює з врятованою кінцівкою, і дякуючи донорам, і дякуючи благодійникам, це йому вдалося. Жовтневий ранок 2022 року, коли Росія вперше масовано атакувала Київ шахедами, назавжди змінив життя офіціанта Валерія. Пішов на перехресті, повертаю і щось незрозуміло, дивлюсь дим, я в куртці був, тут пір'я, тече кров. Поранена рука була без ліктя і висіла на рештках шкіри і м'язів. Я просто попросив хірурга, щоб мені лишили руку. За півтора місяці Валерій переніс 7 операцій. Пішла інфекція, ніхто не бачив метазування. Краще її відрізати і робити біопротез. Понівечену руку врятував випадок, а точніше, постійний клієнт закладу. Олександр дізнався, що є в нас така там з Валерією проблема, і він погодився допомогти. Зателефонував до мене і сказав, що є хлопець поранений, і ми включили його програму. Інфекцію вилікували, поставили ліктєвий протез, а Валерій повернувся на улюблену роботу завдяки тисячам внесків звичайних людей.
Знов-таки, демонструю вам ті ролики для того, щоб ви розуміли, що порятунок кінцівок – це справа всіх, хто небайдужий, всіх, хто живе в Україні, всіх, хто зараз може наражатися на небезпеку. Валерій дійсно йшов по вулиці, дійсно отримав поранення, дійсно дуже рятово потрапив в нашу програму, і ми його врятували. І зараз тут недалеко від мене, де я живу, відкрився новий ресторан, і я туди зійшов, і мене він кличе, він тут вже працює в цьому новому ресторані. Це неймовірно, коли ти бачиш людину з кінцівкою, яка врятована, яка повернулася до життя і може працювати на економіку України. Як я вже говорив, ми вчимо лікарів, вчимо їх щотижня. Щотижня проводяться великі заходи для кожного ортопедотравматолога. Щоп'ятниці так само проводимо великі конференції. Я закликаю всіх підтримувати навчання лікарів, адже лікар, який не вміє рятувати, дуже часто приймає рішення ампутувати. І це є проблема. Ми маємо розуміти це кожен, хто має знайомих, хто каже, хто має близьких, які, не дай Бог, отримали травму, мають розуміти, що важливо потрапити до лікаря, який вміє робити остеосинтез. Остеосинтез – це така процедура, яка внутрішньо скріпляє кістки спеціальними пластинами і шурупами для того, щоб кістки зрослися. Але порятунок кінцівок, він більш широкий, включає в себе так само ендопротезування при необхідності, це встановлення внутрішніх протезів, внутрішніх. Так? Після цього кінцівка лишається не той, як вона в бок людині, але трошечки модернізований. Так? І ці всі речі, вони доволі дорогі, про це ми зараз ще парламент поговоримо. У нас працює в програмі близько 150 кращих лікарів, які рятують від ампутації і лишають людям кінцівки, які людям дав Бог. Мережа центрів травми вкриту кінцівку, така віртуальна мережа, яку ми зараз організували, вона включає в себе понад 70 закладів охорони здоров'я різних. Там є і заклади охорони здоров'я комунальні, є і приватні, в 17 областях України. І ми здійснюємо медичний супровід поранених та постраждалих, дофінансовуємо необхідні витрати. Зараз я покажу вам ще один маленький ролик про лікарів, які працюють в нашій програмі, і мені лишилися ще буквально пару слайдів. Там, де є умови для збереження кінцівки, це треба робити. Понад 2 роки програма «Врятуй кінцівку» забезпечує лікування поранених. Не все може зробити держава. Оплата багатьох форми – це дуже-дуже класна річ. 150 найкращих українських лікарів-травматологів врятували 1500 кінцівок. Це мій вклад у перемогу. Нам не треба думати за ніякі інші процеси, крім лікування. Без допомоги фондів лікарням не вистачає необхідного. Це приблизно як часового мастера про ці часи, а він не має чим, не має інструмента. Це коштує немаленькі гроші. «Врятуй кінцівку» робить максимум, щоб медикам з програмою працювалося комфортно. Я хочу, щоб наші захисники, ті поранені, які зараз є резидентами програми «Врятуй кінцівку», отримували якісну медичну допомогу. Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу». Вибачте, ми обрізали трошечки рекламні меседжі. До речі, ці рекламні повідомлення ми отримали від Нацради дозвіл на те, щоб вона вважала соціальну рекламу, адже ми лікуємо поранених і допомагаємо людям вертатися до якісного життя. Які перспективи після завершення війни? Кожен з нас розуміє, що населення старіше. Кожен з нас розуміє, що отримати травму можливо в будь-яку можливість, в будь-який спосіб через різні обставини, через дорожні транспортні пригоди, через падіння і так далі, і так далі. І ми розуміємо, що якщо лікарі не будуть вміти рятувати кінцівки, якщо лікарі будуть вміти тільки робити ампутації, тільки робити прості речі, які не пов'язані з складними операціями, то нас з вами чекає так само протезування. Протезами не займаються, по суті, лікарі. Лікар ампутує, робить куксу, а далі вже працюють протезисти, які лікарями не є. Якщо погано зроблена кукса, треба вертатися в лікарню, знову йти лікаря і йти на реабілітацію. Проблема в тому, що якщо кінцівку можна зберегти, то лікар має про це знати. Так само має знати про це пацієнт,
що порятунок кінцівок можливий. Ми доводимо це щоденно своєю роботою, щоденно роботою тих сотень медиків, які підтримують нашу програму. Сьогодні це близько 1500 медичних працівників, 150 кращих лікарів, а так само медсестри і всі інші, які допомагають нам рятувати кінцівку. І ми дуже-дуже хочемо для того, щоб досвід наших лікарів ми змогли перервати так само в Європу і в Америку. І ті іноземні лікарі, які приїжджають, стверджують, що з 20 кейсів, які вони бачать, 18 кейсів в них це ампутація. А в нас ми рятуємо 20 кейсів. І я бачу результати вже через рік, через півтора після операції, коли люди з майже відірваними плечима, відірваними ногами, вони зараз плавають, вони віджимаються, і це неймовірно. І тому я закликаю кожного розуміти, що рятувати кінцівки – це дуже важлива річ. Дуже важливо популяризувати саме порятунок кінцівок, щоб кожен мав надію на це краще життя, а ампутація була тільки в виключному випадку. Кращі лікарі допомагають керувати програмою та залучати ресурси. Це наглядова рада програми, і це не один лікар, а їх багато. І наглядова рада буде збільшуватись. І ми розуміємо, що саме через об'єднання ресурсів, об'єднання зусиль, можливо рятувати більше кінцівок. Можливо допомагати вчити лікарів. Можливо дофінансовувати операції, можливо купляти свій інструмент, можливо допомагати ремонтувати палати. Зараз з'являються сім'ї, які просять нас з нашої черги вибрати пацієнтів, ми їм надаємо таку можливість, і вони дофінансовують цих пацієнтів самостійно, просто сім'ї, да, для того, щоб вони, їх діти, бачили оцю вартість нашої незалежності. Черга, на жаль, у нас зараз практично до лютого наступного року, тобто це черга тих людей, які чекають на дофінансування. Черга операційна приблизно до жовтня. І це впирається, звичайно, в ресурси. Тому закликаю всіх підтримувати поранених, підтримувати тих, хто захищає нас, і підтримувати тих звичайних українців, які отримують травми через війну або через якісь побутові складні проблеми. Що варто змінити? Змінити ставлення влади, засобів масової інформації, донорів, ветеранів та їх родин, також суспільства до потреби порятунку кінцівок. Це варто зробити сьогодні. Почати стимулювати порятунок кінцівок. Якщо сьогодні виділяти лікарні 100 тисяч гривень за порятунок кінцівок, я думаю, що кінцівок буде рятуватися в рази більше. Підтримати порятунок кінцівок ресурсами, в принципі, на всіх рівнях, про які я говорив протягом свого виступу. Змінити настанову, рекомендації та протоколи лікування бойової травми кінцівок. Ми зараз готуємо з Інститутом травматології, ортопедії, з Асоціацією ортопедії травматологів, з іншими структурними підрозділами низку рекомендацій, низку змін до протоколів, які дозволять більшої кількості лікарів все ж таки включатися в порятунок кінцівок. Ми дуже надіємося на підтримку донорів, які дозволять зробити якісно ці продукти, якісно це все оформити, бо це вимагає все доволі шалених коштів. Дякуємо, пане Сергію, дуже дякую. Навчати бойових медиків, лікарів, воїнів потрібно по-іншому, забезпечити пільгами тих, хто має врятовану кінцівку. Ну і більше інформації за посиланням. Дякую вам.